8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Тросяник. Доброго ранку. Маємо оновлені зведення зі Сходу. Один український армієць поранений цієї ночі на передовій. Ворог 11 разів порушив режим тиші на Донбасі. Попередньої доби бойовики цілили із зенітних установок по околицях Троїцького. З великокаліберних кулеметів і мінометів обстріляли опорні пункти ЗСУ біля Золотого 4, а водяни накривали вогнем зручних протитанкових гранатометів. За даними розвідки, одного бойовика знищено, ще одного поранено. У Харкові двоє чоловіків загинули внаслідок вибуху гранати. Ще одного потерпілого із численними пораненнями доправили до лікарні. Рвануло напередодні біля будинку на вулиці Двінській. Правоохоронці нині з'ясовують усі обставини цієї трагедії. Двоє людей постраждали внаслідок пожежі на автозаправній станції в Житомирі. Зайнялася ємність із газом під час проведення технічних робіт. Потім вогонь перекинувся на всю АЗС. Полум'я гасили 10 спецмашин та 45 рятувальників. Внаслідок пожежі три автівки згоріли вщент. На Хмельниччині 200 дітей опинилися у водяній пасті. У селі Черч відбувався чемпіонат області зі спортивного туризму серед школярів. Раптово почалася гроза зі зливою, і річка Смотрич вийшла з берегів. Учні, які перед негодою встигли переправитися на інший бік, самотужки повернутися назад не могли. Заблокованими опинилися 201 дитина та 53 дорослих. Рятувальники облаштували канатну і човнову переправи. Ніхто не постраждав. На Рівненщині у селі Садове гадюка вкусила трирічного малюка. Батьки звернулися до лікарів лише наступного дня, коли побачили в дитини набряк. Як нині почувається хлопчик, довідувалися наші кореспонденти. Трирічний Матвійко в реанімаційній палаті. Хлопчика ні на секунду не відпускає маму. Жінка каже, побачила, що синові зле посеред ночі. 4 години ночі стало пухнути. Я думала, що злоба. На ранок, думаю, скоро визвала, що ж мені це є. Визвали скоро, де привезли сюди. На лікарняному ліжку хлопчик опинився після звичайної прогулянки. На малюка напала змія, кажуть рідні. Що сталося лихо, батьки зрозуміли лише наступного дня. Тоді в Матвія вже набрякла нога, поважчало дихання. Він перше казав, що йому вдарили в ножку, де стала синіть. А потім вже тут в лікарні сказали, що змія вкусила. Який саме плазун вкусив, хлопчик описати не може. Ніжка під дією медичних препаратів уже заживає. Набряк потроху сходить. Хлопчик до нас потрапив через добу після укусу змії у важкому стані. Наразі стан його важкий, але стабільний. Хлопчик зразу при поступленні в наше відділення отримував, був йому введений антитоксин проти зміїної отрути. Була дезінтоксикаційна терапія, проводилась і посиндромна терапія. Нині загрози життю Матвія немає, проте без ін'єкції хлопчик не вижив би, кажуть медики. Запевняють, протизміїнного антидоту в області нині вистачає. Поки що ми маємо і на складі маємо і обласні дитячі лікарні. Звичайно, в минулому році були випадки покусів, але ж не у всіх випадках мен призначали. Це клініцисти вирішують, як іде розвиток захворювання, покусу. Навесні змії найнебезпечніші, застерігають фахівці. У цей період їхня отрута найтоксичніша, а поведінка агресивна. Адже вони пробуджуються від зимової сплячки. Відрізнити звичайного вужа від отруйного плазуна можна за формою голови. У гадюк небезпечна для людей вона трикутна. Гадюка звичайна, вони не лазять по деревах, вони низько знаходяться. І тому, якщо краще в якісь корчі не лізти, але якщо гадюка десь на видному місці, краще обійти. Краще взагалі не чіпати, не гнати, палкою не штовхати, тому що коли тварину не чіпаєш, відповідно не буде реакція тварини. Якщо раптом змія таки вкусила, фахівці радять у жодному разі не починати самолікування, не зволікати й одразу звертатися по допомогу до медиків. Вакцина дозволить уникнути болючих і небезпечних ускладнень. Від початку року на Рівненщині це вже другий випадок укусу змії. Гліб Баврилов, Сніжана Сидорук та Микола Василюк. Новини телеканал Інтер. Рівненська область. Як утилізувати шини екологічно, швидко і недорого, знає столичний школяр Данило Коваленко. Хлопець винайшов технологію, здатну перетворити небезпечний гумовий непотріб на корисний матеріал. Що це за новинка, знає Катерина Стривкова.
Такі звалища є у кожній країні. За рік людство викидає на смітник понад мільярд зношених шин, і лише 20% з них переробляють. А усі наявні методи переробки або задорогі, або дуже шкідливі для атмосфери. Розв'язанню саме цієї проблеми 17-річний Данило Коваленко присвятив 3 роки свого життя і каже, вдалося. Хлопець винайшов новий метод утилізації. Це поєднання використання низьких температур та ультразвукового випромінювання. У лабораторії Даня показує, як працює технологія. Спочатку охолоджує гуму рідким азотом до стану крихкості. Так її легше розбити. Але замість молотків у методі хлопця застосовують ультразвук потрібної частоти та потужності. Ультразвук у нас діє як величезна кількість дуже інтенсивних таких молоточків, які розбивають гуму до стану гумової крихти. У підсумку утворюється гумова крихта та металокорд, який відфільтровують магнітом. А крихту можна використовувати повторно у багатьох галузях. Американці закатують у асфальт, виробляють гумові покриття, такі як ось це, наприклад. Воно використовується на спортивних майданчиках, бігових доріжках і так далі. І в нафтопереробній промисловості також. Ми оцінюємо, що переробка 1 тонни шин буде обходитися у 3000 гривень. Науковці розраховують, що 1 тонну шин можна буде переробити за 1,5-2 години. Та зі слів фахівця, головна інновація не у швидкості технології. Вона дуже екологічна. Ми все це робимо в охолодженому стані, тому це ніяких нема викидів цих надлишкових цієї перероблюваної резини в атмосферу. І це, мабуть, найголовніше. А ось такий вигляд має готовий апарат, який працюватиме за технологією Данила. Цю презентацію хлопець готував для олімпіад. За плечима у нього їх уже понад 50. Цієї весни юний винахідник взяв гран-прі на міжнародній олімпіаді з екології у Кенії. Свою технологію хлопець запатентував і вже має пропозиції від закордонних фірм. Каже, мріє розв'язати світову проблему утилізації шин раз і назавжди. Катерина Сривкова, Дмитро Курченко, новини телеканал Інтер. Щонайменше 16 осіб поранені внаслідок вибуху в Єгипті. Рвонуло поблизу туристичного автобусу біля комплексу пірамід у Гізі. Більшість потерпілих – подорожувальники з Південно-Африканської республіки. Відповідальність за атаку поки що ніхто на себе не взяв. Це вже другий напад на іноземців у Єгипті за останні півроку. Торік у грудні 3 туристи з В'єтнаму та їхній гід загинули, ще 10 людей зазнали поранень. У китайському місті Байсе обвалилася будівля місцевого нічного бару. Сталося це, коли в закладі були відвідувачі. За офіційними даними, загинула 1 людина, 77 травмовані. Їх шпиталізували. На місці працюють рятувальники. Скільки людей опинилося під руїнами, невідомо. Причину обвалу ще з'ясовують. Що екстравагантніше, то краще. У Бельгії сотні чоловіків вразили публіку неймовірними зачісками на чемпіонаті світу з вусів та борід. Які образи цьогоріч приміряли на себе учасники, дізнаємося від Оксани Гашевої. Сотні чоловіків не голилися місяцями чи навіть роками, щоб цього дня прибути до Антверпена та помірятися екстравагантністю своїх борід і вусів. Заради цього чемпіонату я приїхав аж з Америки. Змагання в категорії фрістайл зазвичай проходять останніми. Думаю, це через те, що вони найцікавіші. Щоразу потрібно дивувати і створювати щось нове. Цьогоріч я зробив шалені вуса, які навіть трохи прикривають лисину. Та найскладніше було закрутити ці кільця. На це знадобилося немало часу. Зате такої бороди більше ні в кого немає. За звання найкращого міг позмагатися будь-хто, навіть жінки та малі діти. У конкурсі 18 номінацій. В кожній журі обирає переможців у 3 категоріях – вуса та довга і коротка бороди. Оцінюють креатив, образ та ідею. Догодити прискіпливим суддям непросто. Декому навіть довелося вигадувати образ наново за кілька годин до конкурсу. Як придумав? Чесно сказати, взагалі я прибув сюди з абсолютно іншою ідеєю для бороди. Однак, коли організатори дізналися про неї, сказали, що дискваліфікують мене. Коли я прикинувся вранці, мені було так погано, що я був не в змозі щось вигадувати. Тож просто зробив перше, що спало на думку. І це спрацювало. Я приголомшений. Причина участі в конкурсі чудернацьких борід та вусів у кожного учасника своя. Хтось хоче на старість повеселитися, хтось просто шукає слави, а дехто прагне довести свою майстерність стиліста. Мене надихнув чоловік, якого я можу назвати бородатою легендою. Його звати Арчі, і сьогодні він тут. Ми зустрілися на минулому конкурсі в жовтні. Мене вразила його чудернацька борода. Тоді я кинув сам собі виклик, чи зможу я зробити таке ж саме, тільки з вусами. І ось я тут, вже як переможець.
Ідея проводити чемпіонат зародилася ще 1995 року. Відтоді ще 2 роки він проходить у новому місті. Наступне змагання відбудеться 2021-го в місті Окленд, що в Новій Зеландії. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимось. До зустрічі.